Кримські татари, як цілісний етнічний феномен, мають свої внутрішні особливості або чинники ідентичності. Розуміння кримсько-татарської ідентичності є ключовим для встановлення і досягнення цілей для нас, як для народу. Це проєкт-ініціатива, ток-шоу про кримських татар в умовах цієї повномасштабної війни і вже 10-го року окупації, коли кримські татари здебільшого відірвані від своєї держави. Україна. Ми сьогодні говоримо на тему ідентичності і модернізації кримських татар як народу. У нас в гостях журналіст і письменник Рустем Халілов і перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джебар. Добрий день, вітаю вас. Ми ще чекаємо, до речі, на приєднання до нашого ефіру Ахтема Сейтаблаєва, режисера українського, кримсько-татарського, але це буде трошки згодом. Зараз поговоримо про минуле і те, що визначало народ. Скажімо, до першої анексії кримських татар Криму в 1783 році одна з трагедій Криму – це 1774 депортації в сучасній території Маріуполя і Ростовської області Росії, православних християн і вірменської церкви, так і називали це рятування християн від мусульман під час так званої незалежності Кримського ханства. І це означало, що на той момент спільноти визначалися релігійно. Давайте поговоримо про це, наскільки в минулому, які чинники визначали, що ти відносишся до цього народу, який ми сьогодні називаємо кримські татари, чи ти відносишся до чогось іншого? Чесно кажучи, мені складно рефлексувати так далеко в минуле. Мені здається, що тогочасні часи були більш фіксованими, більш чіткими з точки зору ідентичності. Тобто раніше проблеми ідентичності як такої не було. Тобто, якщо ми там беремо класику правового жанру, коли визначається громадянство, ідентичність, правило крові, юс сангвіні, або юс солі, правило ґрунту. І фактично, якщо ти народжуєшся в певній місцевості або в певній сім'ї, де люди належать до певної національності, то ти автоматично належиш до цієї спільноти етнічної. І, напевно, дискусії про те, а як ти сам себе визначаєш, а як ти себе відчуваєш, до якої цивілізаційної системи ти відносишся, напевно, рефлексії в той час вона не була такою очевидною, як зараз. Тому що ці кордони належності до тієї чи іншої спільноти, вони були більш фіксованими, більш чіткими, на відміну від сьогоднішнього часу. Рустеме? І, можливо, в той час якраз було розповсюджене те, що люди більше ідентифікували себе приналежністю до окремого району, до окремого села. І, звісно, що мова, як ми знаємо, що кримськотатарська мова має багато різних варіантів, багато діалектів. І мова в цьому теж мала вирішальне значення. 74-й рік – це ж рік Кучук-Кайнак-Джирського міру і взагалі початку, наскільки я пам'ятаю, колонізації Криму. Тобто ще перша анексія не відбулася, процес колонізації були запущені, і це було початком кінця, на жаль. І мені кажуть, що у нас приєднується до ефіру Ахтем Сейтаблаєв. Одне з заперечень, які з року в рік ми можемо казати, чути або там про греків, таврів, або ще якісь народи, які теж приналежать до цієї географії. Чи є якийсь особливий кримськотатарський міф про Крим? Я, принаймні, ніколи для себе, в мене не було такої проблеми, що Крим не кримськотатарський, тому що все те, що особливо пов'язане з дорослим поколінням, там, з поколінням моїх батьків, а ще більше з поколінням наших дідів, просто неможливо було відділити, тому що розповіді, які пов'язані з там найдрібнішими такими подробицями, стежками, джерелами, посадкою тютюну або винограда, або розповідями, іноді, які перетворювалися на такі легенди і міфи, як ходили один до одного в гості через гори. Оце подробне знання того, про що йде мова, з величезною кількістю подробиць, побуту, співіснування з іншими сусідами інших національностей.
з точним знанням, чому саме от має бути так, не знаю, от таким чином висаджений город, або от таким чином добута вода, або ось таким чином має відбуватися взаємовідносини там між собою, або які не відбувалися. Ну, скажімо, коли там наречених там не віддавали в сусіднє село, яке буквально через дорогу, і цьому була ціла ледь не наукова теорія, чому не можна віддавати і так далі. Оце знання цих нюансів, які неможливо знати людині, яка не є сіллю цієї землі. От скоріше, підсвідомо, це для мене, особливо в дитинстві, підтверджувало просто безперечно належність землі Криму до людей Кремли. Два фактори ще були важливі впродовж століть і останніх десятиліть, і ми за цим спостерігали, але в них трансформація відбувається, і ми прямо на наших очах, я думаю, що ні для кого з нас не було дивом, коли ми в дитинстві говорили кримськотатарською мовою. Одним з чинників була мова, іншим була релігія, релігійне життя кінця Радянського Союзу. Вона мала невеликі ознаки дува, називання імені, нікяхи, якась така обрядова штука. З розпадом Радянського Союзу і поставленням вже незалежних держав з'явилися різні релігійні рухи. Наскільки зараз ці два чинники, релігія і мова, визначають спільність кримських татар, наскільки вони важливі для особистості, ідентичність якої має бути, визначає себе як кримський татарин. Чи можливо це без мови і без релігії? Теоретично можливо, практично важко відповісти. Мені здається, що ми взагалі як народ наразі перебуваємо в глибокій кризі самоусвідомлення і кризі майбутнього, і кризі лідерства, і кризі ідентичності. І це ми відчуваємо різним, тому що кожен рефлексує, кожен відчуває це по-різному, але оскільки ще фізичний прояв, окупація, роз'єднаність народу, частина, лідери і органи самоуправління в Києві, в Україні, тобто на контрольованій Україні території, народ як такий, він в Криму знаходиться, і два світи, які з кожним роком не те, що віддалюються, не те, що дистанціюються, але все одно виникають певні питання нашого подальшого і нашого майбутнього. І тут, напевно, оцього нового соціального договору в нас ще немає. Тобто ми тільки на стадії розуміння того, що це є криза. Я, знову ж таки, спираюсь постійно на свій приклад. Я не хочу зараз узагальнювати. Я зростала в сім'ї, де мова була ключовим фактором. І я дуже вдячна батькові, тому що якби не його жорстка позиція, я б мову не знала. Бо я народилась в Краснодарі. Коли мені було 2 роки, я переїхала в Херсон. Коли мені було 4 роки, я переїхала до Криму. В місті, в якому я жила, це місто Керч, можливості вивчати кримськотатарську мову не було, бо не було школи кримськотатарської. І єдина можливість мені знати мову – це була сім'я. І от мій тато, коли він чув російську мову, він дуже злився, і він постійно нас бранив, через те, що ми говорили, або він там десь міг почути російську мову. До 4 років я російської мови не знала, і як тільки пішла в садочок, знову ж таки, класика кримськотатарського жанру, йдеш в садочок, відразу через кілька місяців опановуєш, а потім вихователі садочку починають проводити виховничу роботу з батьками з метою нетравмування дитини, намагаються перевести дитину на одну мову спілкування. І в моїй сім'ї так, на щастя, не сталося. Навпаки, дуже жорстко тато вимагав від нас спілкування кримськотатарською мовою. Єдине виключення він потім робив для української мови. І це призвело до того, що я знаю свою мову і цим, знову ж таки, дуже пишаюсь. Єдиний нюанс, що коли, я пам'ятаю, мені було, напевно, років 14, мій тато виписував всі газети, які є. Газета «Крим» кримськотатарською мовою, і коли я її взяла в руки, я почала читати статтю і усвідомила, що з цієї статті я зрозуміла, хіба що половину. Мене це жахнуло. І я просто взяла вивчати кримськотатарську мову сама, як іноземно, завела такий зошит, писала слова, переклад і таким чином опановувала літературну мову. Тому що, в принципі, в сім'ї максимум, що ти можеш отримати, це побутова мова, кухонний рівень мови. Тобто навряд чи ти будеш рефлексувати
щодо філософських трактатів, да, ну, там, у мене такої принаймні можливості не було. Тому мені здається, що мова є атрибутом. В принципі, в класиці жанру, да, мова і релігія є атрибутом національної ідентичності. Але знову ж таки, мені здається, що взагалі ми як людство зараз, і кримські татари є частиною процесів, да, всього світу. Ми не є відірваною, скажімо, етнічною групою, але людство зараз, в принципі, перебуває і переживає серйозну кризу ідентичності. І мені здається, що все менше і менше мова і релігія є частиною етнічності. Пані Міна, ви дуже багато приділили увагу мові. Що з релігією? От як було і як воно сталося зараз? Стає зараз? Ви знаєте, я читала, що світові дослідження якраз контроверсійні цифри дають. Одна з тим, що ми відчуваємо, що все більше і більше ми бачимо свободи, да, і лібералізму, і проявів ліберальних цінностей. В деяких суспільствах серед молоді питання, до якої статі ми належимо, да? І це дуже актуальна тема в західних країнах, да? Або орієнтації сексуальної, да? Коли дитина, переживаючи пубертат, піднімає для себе це питання, і це реальна дискусія на рівні батьків, школи, соціальних закладів і так далі. Да? То якщо повертатись в кримськотатарський контекст, релігія для нас, особливо за радянських часів, носила таку, ну, скажімо, не те, що декоративну функцію, але, знову ж таки, з певних історичних причин ми були світськими. Я, наприклад, зростала теж в світській сім'ї. Да, у нас були свята, я вмію читати дува, і я роблю це, в принципі, щодня досі. Але релігія в моєму випадку не є визначальним з точки зору відчуття себе кримською татаркою. Тобто для мене я кримська татарка, тому що я народилась в кримськотатарській сім'ї, і я завжди себе буду вважати кримською татаркою, незалежно від того, як я, де я, з ким я і що я. І релігія сьогодні, мені здається, в кримськотатарському суспільстві, особливо після окупації, коли це розпач є, да? От ми відчуваємо серйозний розпач людей, коли потрібна опора. І часто густо люди знаходять таку опору саме в релігії. І ми, в принципі, ці тенденції теж бачимо в кримськотатарському суспільстві, але мені важко сказати, бо у нас немає досліджень щодо цього серйозних. Так, якраз Рустем хотів поставити питання. Можливо, Рустем відповість так само. Рустем знає, спойлер одразу, кримськотатарську мову. Але з релігією приблизно такі у нас стосунки на рівні обрядовому і світському у всіх, хто тут зібрався. Але як журналіст може спостерігати це за Кримом, де більшість кримських татар, і навіть серед світської частини ці релігійні прояви за 9 років окупації їх стало більше. Рустем, чи погоджуєшся ти з цим? І чи наскільки і релігія, і мова є визначальними вже сьогодні для того, щоб називати себе кримським татарином? Правильно було б погоджуватися чи ні, безпосередньо будучи в Криму, а не спостерігаючи назовні. Так? З того просто, що я бачу, так, релігія стала більш притаманна кримським татарам, відхід від більш, чи, якщо можна так сказати, релігійної релігійності, традиційної релігійності до традиційної релігійності від світської релігійності. Але зрозуміло, що це в якоїсь мірі обумовлено тим, що ми просто, наприклад, не можемо розвиватися в Криму політично. Тоді, якщо ти хочеш розвиватися якимось чином, от релігія дає тобі підказку, як це можна зробити. Як на мене, взагалі, за останні роки релігія стала не об'єднуючим, а роз'єднуючим фактором, враховуючи кількість людей, які сповідують нетрадиційний для кримських татар іслам, і враховуючи відношення одних мусульман в Криму до інших мусульман, що одні не дуже вітають подібні відходження. Щодо мови, от тут така справа. Тобто релігійність, закінчимо про релігію, релігійність, як на мене, вже не є визначальною для нашої ідентичності. Щодо мови, от така справа. Ми зараз втрьох могли б говорити кримськотатарською мовою і зрозуміти один одного. А чи зможуть наші діти – це велике питання. А от якщо протягом якогось покоління не відбудеться деокупація Криму, якою мовою говоритимуть діти, що кримські татари, що живуть в Києві і в Криму? Російською та українською? Тобто в них навіть не буде єдиної мови для розуміння.
Звичайно, з одного боку, нічого не відміняє тих, напевно, фундаментальних рис і знань, які має бути у представника того або іншого народу. Я маю на увазі знання мови, знання своєї історії, звідки твої батьки, твої традиції, твоя віра. З іншого боку, ми маємо сказати і про те, що в цей дуже непростий час і при існуванні бажання, особливо зараз, в період окупації, але, на жаль, мусимо і визнати, що не створення належним чином існуючих сталих інституцій задля підтримки, задля допомоги одному із корінних народів України, інструменту ідентифікації, недолучення до або навмисно створення перешкод задля повноцінного представництва народу у всіх ламках, на всіх щаблях влади. І все ж таки скажу про це. Розмитості внутрішньої стратегії народу, чіткої, ясної ідеї і стратегії, яка б існувала всередині народу, що ми маємо робити ось це і це обов'язково. Ми вже перейшли від минулого, що визначало, до сьогодення. Що є сьогодні кримські татари? Прямо сьогодні, в 2023 році, кого можна називати кримськими татарами? Що об'єднує кримських татар? Тут, напевно, потрібний час. Це серйозне питання, Османе. Так поверхнево скажу. Для мене ключове є самовизначення. Якщо, наприклад, я вважаю себе кримською татаркою, цього достатньо. І, в принципі, мені не потрібна верифікація чиясь, що я кримська татарка. Або немає інституції, яка б сказала, як в цьому твіттер-аккаунті поставили мені блакитну галочку «Кримська татарка». Тобто я сама себе відчуваю кримською татаркою, і мені здається, що це здебільшого про всіх нас. Тобто якщо ти маєш відчуття, що ти є кримський татарин, ти таким вже є. І тут багато питань, знову ж таки, змішаних шлюбів. Я знаю дітей, які були народжені в змішаних шлюбах, але вони вважають себе кримськими татарами, при тому, що один з батьків не є кримським татарином. Вони воліють вивчати мову кримськотатарську, вони цікавляться всім, що пов'язано, тобто вони живуть в цьому середовищі. Тобто мені в цій історії, напевно, найважливіше – це самоідентифікація. І тут, напевно, нам варто було б дивитись в історію іудейського народу, в історію євреїв, які багато років не мали всіх цих атрибутів, які наче мають надати відчуття, що окей, тепер ми там справжні євреї. Євреї, які проживали в різних країнах, говорили різними мовами, все одно вважали себе євреями і фактично мали мету, мали задачу, яку вони зрештою реалізували. Напевно, нам теж про це варто думати. Рустеме, чи можливо таке визначення без будь-яких атрибутів, і причому відчувати себе частиною кримсько-татарської спільноти, без спільності територіальної, мовної, релігійної? Я тут погоджуюсь з Семеня, що так. Що я теж дуже ліберально налаштований в цьому питанні. Тому що, дивіться, про мову ми вже поговорили, так? Умовно, в 13-му році в нас був дуже великий шанс зберегти і розвивати свою мову, коли це став популяризувати АТР і телеканал, на якому ми всі з вами працювали. І тоді в нас був шанс. Зараз ми його втратили, сподіваюсь, на деякий час, і сподіваюсь, що національна автономія його поверне. Але зараз вже мова не є визначальною. Релігія не є, бо ми залишаємося, в нас світський іслам. Так? Територія вже не є, тому що ми бачимо, як ми покидаємо окуповану землю з надією повернутися туди. І залишається лише можливість дійсно самоідентифікації себе як кримськотатарина, але тут дивіться, про що зараз сперечаються кримськотатарська спільнота.
А взагалі, можемо ми називати себе не тільки кримськими татарами, але й кремли. І навіть в тій дефініції в нас вже є певні розбіжності. Це трошки нагадує, звісно, там сперечання щодо букви «Й» в сталінські часи. Але така тема зараз для обговорення існує. Є таке визначення нації, я не пам'ятаю, хто сказав, що нація – це не про спільну трагедію минулого, а про спільне бачення майбутнього. А ще це іноді називають іншим словом суспільним договором. Все ж таки щось має бути, що не тільки таке проголошення себе кримським татарином, а означає, що це і є частина спільноти, і воно і щось має це об'єднувати. Чи існує суспільний договір всередині кримсько-татарського народу, і що є цим суспільним договором? Чи є якісь правила, за яким далі визначається кримсько-татарських кожного окремого члена цієї спільноти? Освіта. Освіта як стратегія розвитку народу. Допомога одне одному. Так, спочатку навіть просто по тому факту, що ти зустрів співвітчизника. Оце має бути першим таким двигуном для того, щоб допомогти, якщо є у тебе така можливість. Звичайно, я не кажу про інфантилізм і використання одне одного за національною ознакою, по типу, якщо кримський татарин або кримська татарка, заздалегідь все вибачається, пробачається і так далі, але все ж таки підтримка одне одного, розуміння того, що ми маємо бути, постійно тримати одне одного на увазі, і так звана лава запасних, називаємо це так, тобто постійно дбати про те, що час іде швидко, і люди, які мають продовжувати стратегію розвитку народу, сталого розвитку народу, а це і школи, це і інститути, це і представництво владі, має бути продумано заздалегідь. Не тоді, коли може стати пізно, не дай Боже, або якщо обернутися і не знайти серед самих себе, не знаю, майбутнього міністра здравоохранення, майбутнього міністра освіти. Я зараз кажу міністра, маючи на увазі, що так і мислити, і готувати, якщо, сподіваюсь, ніхто не образиться, скажімо так, і управленческу еліту в тому числі, ми маємо, тому що ніхто за нас цього не зробить. В принципі, я починала вже відповідати на це питання, і говорила про цей договір, я його назвала соціальним, але це, в принципі, те саме, суспільний договір, що ми наразі перебуваємо в серйозній кризі всього. В історичному контексті, в сучасній історії, де ми розділені, де ми розкидані, розпорошені, в аспекті самоусвідомлення, знову ж таки, що є елементами нашої атрибутів нашої ідентичності, чи то мова, чи то релігія, чи то будь-що інше. І мені здається, що ми зараз перебуваємо якраз в цій кризі, коли навіть цей суспільний договір неможливо відбути, тому що ми можемо рефлексувати, дискутувати, але знову ж таки, що буде ознакою того, що ми його відбули? Знову ж таки, через те, що у нас органи самоуправління, які були майданчиком відображення цих суспільних рефлексій, вони наразі не діють. В нас є бренд Меджлісу, який фактично сьогодні в екзилі працює. У нас є недіючий Курултай. В нас є народ, який намагається виживати в умовах окупації. В нас є провідники свободи, я називаю всіх нас. Люди, які сьогодні адвокатують за інший суспільний договір між українцями і кримськими татарами для того, щоб ми були частиною однієї нації. Фактично для того, щоб майбутнє кримськотатарського народу було збудовано на справедливих засадах. Я на цьому наголошую, тому що ми маємо виходити з того, що кримські татари є власниками своєї землі, і майбутнє Криму має визначати саме через усвідомлення цього. І, наприклад, я себе інвестую якраз в цей договір з українською нацією, як частиною цієї нації. Тому цей договір в нас ще в дуже кволій
скажімо, фазі, якщо він і є. Да? Тобто я вважаю, що ми тільки зараз на порозі усвідомлення оцієї кризи, і для того, щоб нам відбути цей договір, потрібні певні політичні і геополітичні процеси відбутися. Дуже складна умова, тому що це означає існування суспільного договору кримсько-татарського всередині і укладання його ж з політичною нацією українською, де кримські татари, я правильно розумію, частина політичної нації української. Так, це трошки різні речі. Я просто, можливо, так хаотично і сумбурно все закинула в один чан, в один кошик. Тобто, якщо ми кажемо про суспільний договір кримськотатарського народу, він, якщо і є, його помітити, відчути і відзначити складно, тому що він перебуває в дуже кризовій ситуації. Другий аспект, коли ти, Османе, кажеш, що нація – це те, коли ми домовляємося про майбутнє, і я з цим абсолютно погоджуюсь. Я вважаю, що дуже важливо рефлексувати по минулому, але ніколи не можна минуле робити в основу теперішнього дня. Тобто ми маємо завжди виходити з реалій. І в цих реаліях ми маємо зробити все для того, щоб те майбутнє, яке ми бачимо, і по якому ми домовляємося, було таким, яким ми хочемо його бачити. І, наприклад, мій вибір колись, коли я виїхала з Криму, був якраз про те, аби ми повертались в Крим, аби потім, коли буде процес повернення Криму, він був таким, аби вибудовувався навколо справедливості по відношенню до кримських татар, це ключове, по відношенню до корінного народу, потрібно нам також домовлятись з українським етносом, з українською нацією і ставати частиною цієї нації. Бо без цього ми, напевно, не зможемо збудувати той Крим, який би ми хотіли бачити. І тут, напевно, теж дискусія, хто який Крим хоче бачити. Це вже тема іншого ефіру. Рустеме, в українському суспільстві ми зараз активніше це починаємо чути саме впродовж війни. Ті, хто заперечують потребу кримсько-татарської автономії, я не буду зараз сперечатися з тими, хто називає це сепаратизмом, це маячня, з якою взагалі не варто просто вступати, можливо, в дискусію, але є інший погляд, що тоді кримські татари, як частина політичної нації, вони мають розглядати себе як субетнічні групи українців, лемки, бойки або навіть меншини, угорці чи румуни, і просто влитися в єдину політичну націю з усіма правами, які мають громадяни України. Що ж таке є, якщо ані релігія, ані мова, ані щось інше тепер є визначальними, що такого є, що потребує для кримських татар тоді особливих таких автономних умов? Фактично, це ж питання виживання, що тільки в автономії ми можемо повернути свою ідентичність. Тобто ми можемо розвиватися в політичному плані, ми можемо зберегти свою мову і відновлювати релігію, культуру і зациклюватися. Дивіться, з 2014 року, в мене зараз відчуття, що ми їдемо в ліфті і не знаємо, на якому поверсі він зупиниться. І в залежності від того, який це поверх буде, в залежності від цього ми вже якось будемо будувати своє майбутнє. Але ми поки в дорозі. І це зрозуміло, що коли з 2014 року твоєю цінністю стає те, що має бути апріорі питання безпеки, ти вже перестаєш замислюватися над якимись речами більш глибокого характеру, більш важливими для тебе. І коли безпека нам не буде потрібна, тому що вона буде апріорі, тому тоді в нас буде можливість, і я сподіваюся, в кримськотатарській автономії зберігати самих себе. Знову-таки, повертаючись до правил, Еміна Ханум сказала, що ми потребуємо, можливо, нового суспільного договору. Зараз поки не видно, яким він має бути. Тоді чи зберіглися якісь спільні правила для всіх кримських татар, і ті, хто проживає на материку вже 10-й рік, і ті, хто залишився в Криму, і ті, хто є в діаспорі? Що є правилами, спільними правилами для кримських татар і для окремої особистості? Чи їх не існує і не існувало ніколи? Я, напевно, не зможу дати пряму відповідь на запитання. Я просто хочу продовжити думку Рустема, що окей, є зараз умови, в яких ми виживаємо, це правда. Ми наразі виживаємо як народ, як нація. Я маю на увазі кримськотатарська нація. Шляхи цього є різні, можливі сценарії майбутнього є різні.
Ми всі це майбутнє, от я абсолютно щиро вірю, що ми формуємо майбутнє сьогодні, і воно від нас залежить. От воно від нас реально залежить. Тому, коли ми кажемо про те, а як би ми далі себе бачили, я дійсно вважаю, що для того, щоб ми збереглись як одиниця, ми маємо створювати умови. І для цього Кримськотатарська національна автономія, яка дозволить нам захистити свою культуру, свою історію, свою мову зрештою. Все ж таки, я дійсно вважаю, що все менше і менше мова стає частиною самоідентичності, але все одно в нашому контексті кримськотатарському вона важлива. І, напевно, це те, що сьогодні є ключовим об'єднуючим фактором. Все ж таки, напевно, з усіх я оберу мову. Рустем Бей? Мені здається, що є таке правило, яке про діаспору не скажу, не знаю, але яке звучить так, що бути кримським татарином – це відповідальність. Тобто ти маєш відповідати за свої вчинки, тому що по твоїх вчинках можуть робити висновки за всіх кримських татар. І це не є добрим і не є поганим. Тому що з одного боку це дозволяє нам вирішувати щось, вказувати іншим. Тому що ми вважаємо, що якщо ця людина кримський татарин або кримська татарка, вона має притримуватися якоїсь категорії поведінки, не відходити від якихось нормальних, умов нормальних в суспільній свідомості, нормальної поведінки якоїсь. І от це те, що є притаманним, я думаю, багатьом з нас. І, можливо, це і є частина нашої ідентифікації. Мова Також і я б відповідальність сказав, за вчинки. І мова від імені Ханом Угу. Я ще додам, дивіться, я тут мала можливість подумати ще хвилинку, поки Рустем ділився своїми думками. Я думаю, що навіть мова, ясно, що це є важливим елементом, але, напевно, оскільки є дуже багато кримських татар, які не знають мови, але вважаються кримським татарами, напевно, тут ключове, що Крим – земля кримських татар. Оця формула «Крим – земля кримських татар». Можливо, навколо цього, в незалежності від того, хто якою мовою розмовляє, хто яких релігійних вподобань притримується, можливо, навколо цього можна було б об'єднуватись або відчувати себе об'єднаними. Підсумовуючи цей ефір, підсумовуючи чинники, які визначають кримськотатарську ідентичність, я вам дам можливість сказати про рецепти, можливо, ви оберете пропорції. Консервативний шлях, дуже ліберальний шлях. Консервативний шлях, давайте вигадаємо найконсервативніше. Це жити в Криму, говорити кримськотатарською мовою, одружуватися винятково на кримських татарах, дотримуватися правил релігії і певна капсулізація, відокремлення від усього себе, від російського, українського, світового, зберігтися максимально, зберігти все, що є, все, що визначало кримськотатарських в минулому. Ліберальний підхід кардинально інший. Відкриватися, не зважати на того, що ви сьогодні не знаєте мову, не дотримуєтеся релігійних норм і взагалі не живете на території, вбирати від світу все найкраще, що ви вважаєте, і достатньо того, що ви вважаєте себе кримським татарином, татаркою і відчуваєте спільність майбутнього з цією спільнотою, розпорошеною по світу. Яка модель спрацює, чи це буде поєднання в різних варіантах обох моделей разом? Про себе можу сказати, що для мене найбільш гармонійною, звичайно, є поєднання деяких складових. В цьому, з одного боку, історія кримськотатарського народу сторіччями знає багато фактів міжетнічних шлюбів, але здебільшого, все ж таки, і це є правдою, цього не треба від чого стидатися, якщо майбутня родина житнічна, все ж таки стратегічно відчуває себе кримськотатарською родиною, це ідеальний варіант, звичайно. Коли відбуваються такі шлюби, сурова правда є в тому, що комусь одному доведеться приймати, скажімо так, рішення і стосовно
віросповідання, да, в тому числі, тому що воно все ж таки доволі велику частину нашого життя займає, і підходити до цього свідомо, заздалегідь розуміючи, що за все це, всього цього є свої наслідки. Історія людства, вона про те, що ніколи капсулізація не є шляхом розвитку. Ніколи. Це історія всіх імперій. Як тільки відбувається капсулізація, це означає крах і смерть системи. Тому я за поміркований шлях, за шлях золотої середини, за поєднання першої і другої моделі. Тобто це коли ти шануєш свої традиції, але з іншого боку ти відкриваєшся до тенденцій світу і людства, бо ми все ж таки є частиною людства. Да? Ми так само користуємося твіттером, ми любимо подорожувати, тобто ми є частиною людських процесів. Тому я за те, щоб ми поєднали і перше, і друге. Рустем Бей. У мене простий рецепт. Розвиватися як особистість і як спеціаліст в своїй справі. І не забувати, що ти кримський татарин або кримська татарка. Дякую, я представлю гостей нашого сьогоднішнього ефіру. Це кінорежисер Ахтем Сітаблаєв, перша заступниця міністра закордонних справ України Емілі Джипар та журналіст і письменник Рустем Халілов. Це був проєкт «Ініціатива». Ми сьогодні говорили про ідентичність кримських татар і які чинники визначають. Консерватизм допоміг зберегтися кримським татарам, особливо впродовж темного сторіччя руїни після втрати державності, а також після головної трагедії – це депортації з 44-го року. Але наразі консервативні традиції не є такими вирішальними для того, щоб модернізувати народ. І ми сьогодні говорили про те, якими можуть бути рецепти модерної кримсько-татарської нації. Дякую, це був проєкт «Ініціатива».